Сьогодні голова СБУ Валентин Наливайченко вже сам прийшов у Генпрокуратуру, передав докази для оголошення підозри голові Конституційного суду Юрію Бауліну. Йдеться про зловживання службовим становищем. Це нібито спричинило тяжкі наслідки узурпацію влади Віктором Януковичем. Супроводжували Наливайченка чомусь бійці підрозділу «Альфа». Також в СБУ сьогодні повідомили, що вже вручили підозру заступнику генпрокурора, колишньому заступнику генпрокурора Анатолію Даниленку у кришуванні діяльності компанії БРСМ «Нафта», нафтобаза якої горіла під Васильковом. Екс-чиновник обіцяє подати до суду за наклеп. Сам же Наливайченко нині під прискіпливим поглядом суспільства. У парламенті сьогодні жваво обговорювали його можливу відставку, але подання президента досі немає. Репортаж Василя Сафінюка. 13-й керівник безпекового відомства на цій посаді вдруге. Вперше головою СБУ Валентин Наливайченко став у грудні 2006-го і керував службою до березня 2010-го. За цей час розсекретив архіви радянських спецслужб і назбирав масу доказів, що Голодомор 1932-33 років був геноцидом українського народу, організований тоталітарним сталінським режимом. Після Революції Гідності 24 лютого 2014-го Наливайченка вдруге призначили головою Служби безпеки. Від нього чекали на перед розслідування вбивств на Майдані і реальної боротьби з корупцією. Та поки все зупинилося на рівні гучних заяв. В лютому голова СБУ озвучив сенсаційну новину. Снайперськими групами на Майдані керував помічник президента Росії Владислав Сурков. У березні, коли група бандитів убила працівника СБУ, Наливайченко звинуватив тодішнього керівника Дніпропетровщини Ігоря Коломойського та його найближчих соратників у підтримці організованих бандформувань. Ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій, Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Уже кілька днів вся Україна говорить про ще одне звинувачення Наливайченка на адресу колишнього заступника екс-генпрокурора Віталія Яреми Анатолія Даниленка, який нібито кришував незаконну діяльність компанії БРСМ. Служба безпеки викликає на допит фігуранта кримінальної справи за статтею «Екоцид», коли спалили пів Київської області, а перед цим злочинно перешкоджали діяльності правоохоронних органів, тобто кришували. Це корупція, яка має в надзвичайно важкі наслідки. Нині голова СБУ приголомшив ще одним викриттям. Прийшов у Генпрокуратуру з проханням висунути підозру голові Конституційного суду України за сприяння в узурпації влади Януковичем. Чимало політиків таку активність Наливайченка пов'язують з його ймовірною відставкою. Про це вже відкрито говорять у Раді. І хоч президентського подання нема, у його фракції підтверджують. Петро Порошенко не проти поміняти очільника Служби безпеки, бо є претензії до млявої боротьби з корупцією і контрабандою, і незадовільне розслідування резонансних злочинів та роботи спеців в зоні АТО. Ні у фракції, ні у президента, особисто до пана Наливайченка, претензій нема. Була пропозиція пану Наливайченку очолити службу зовнішньої розвідки, тому що, ще раз кажу, що президент хотів би і далі бачити Наливайченка в своїй команді. Та схоже, Валентин Олександрович не поспішає прийняти таку пропозицію, бо на цю посаду призначає і звільняє лише президент. А голову СБУ він мусить погоджувати з парламентом. А там голосів за відставку Наливайченка поки нема. Ми сьогодні тільки будемо з ним зустрічатися ввечері. У нас є принцип голосування інформованого. Люди мають знати, за що голосують. Тому поки що пояснень, чому є така інтенція, ми не отримали. А голосувати просто так, бо хтось хоче, це питання також відносне. У нас іде війна, є головнокомандуючим. Згідно Конституції, прерогатива призначення голови і звільнення Служби безпеки України є за президентом України. Якщо він прийме таке рішення і внесе відповідні документи, ми будемо його підтримувати. Та чи вистачить голосів за відставку керівника Служби безпеки України, поки невідомо. Адже остаточне рішення депутати приймуть лише після зустрічі фракцій з Валентином Наливайченком. Із парламенту Василь Сафянюк, Ростислав Чомко, «Факти», ICTV.